Вітаю вас, шановні глядачі. Розпочинаємо говорити про головне в деталях. І сьогодні у нас в студії пані Ірина Сопільняк, проект-менеджер УМКА. Зараз ми розшифруємо, що воно є. І пан Роман Болейчук, співорганізатор заходу, який відбудеться завтра в нашому місці. І називається цей захід «Активуй енергію». Панове, вітаю вас. І насамперед, дійсно, розшифруємо, що таке УМКА, тому що в мене тільки асоціюється з ведмедиком з відомого мультфільму. Що ж це таке УМКА? Всім доброго вечора. УМКА – це Українська молодіжна кліматична асоціація. Ми будуємо кліматичний рух в Україні. УМКА. А як розшифровується? Українська молодіжна кліматична асоціація. Так, і чітка асоціація з ведмедиком, який полярний. Полярний. Так. Дуже вдала назва. Ви спеціально підбирали під цю назву? Ну, вона так вийшла. Так що ж це за захід такий буде? Екологічний захід «Активуй енергію». Це щось пов'язано з сонячною енергією. Напевне, кому питання адресувати? Я можу почати? Так. «Активуй енергія» – це програма кліматичного лідерства, яка стартувала в Україні в 8 містах. І ми з Романом є представниками в Івано-Франківську. Що означає «активуй енергію»? Активуй власну енергію, енергію міста і відновлювану енергію. Це якраз до сонця, те, що ви мали на увазі. Тобто це у складовій? У складовій. Так. Роман детальніше розкаже про... Як це відбуватиметься і що ви запропонуєте нашим учасникам, якщо будуть? Так, нагадаю, що ця подія відбудеться цього четверга в арені «Центр». Початок о 18:00. Загалом на самій події ми будемо презентувати нашу програму. Тобто ми детальніше розповімо про те, що ми плануємо в рамках цієї програми зробити і про те, як ми це плануємо робити. Тобто, по можливості, будемо комунікувати з усіма бажаючими і запропонуємо їм долучитись до цієї програми. Насправді, на кого розрахована ця програма? Трішки детальніше ми поговоримо про неї саму. Але на кого вона розрахована? Це на людей вашого віку, старшого покоління, середнього покоління? Хто? Хто будуть слухачі, до яких насамперед звертатиметься? Я можу сказати, так, ідея програми – об'єднати активістів, тобто громадськість, громадські організації для створення такої платформи, яка може впроваджувати позитивні екологічні і енергетичні рішення в місті. Тобто ми орієнтуємось саме на активну молодь, громадські організації, які зацікавлені перетворювати на Франківськ ще більш комфортним містом для життя. Воно вже й досить комфортно, на вашу думку, так? Ну, так. Ну, як на мене, трішки ще треба допрацювати, але разом з тим. Добре, погоджуюся. Що ж це за така програма? От детальніше, що передбачає ця програма? Які саме кроки до її втілення? В нашому розумінні ця програма, вона покликана на те, щоб звернути увагу громадськості на енергоефективність та відновлювальні джерела енергії. Тобто, як складову до оцих позитивних кліматичних змін. Тобто, для того, щоб рухатися в правильному напрямку, для того, щоб розвивати якусь інфраструктуру зелену, скажімо так, нам потрібно поступово, покроково інтегрувати оці нові технології і старі відомі технології, які є обов'язковими, якщо мова йде про енергозбереження. Тобто нам потрібно не тільки створювати цю енергію, нам потрібно її і зберігати. В цьому і суть оцих позитивних змін. Конкретно по нашій програмі, то ми плануємо проаналізувати програму сталого енергетичного розвитку міста. Тобто є така програма. Вона була створена в рамках угоди мерів в 2013 році. І ми плануємо її проаналізувати спільними зусиллями. Ми з Ірою, можливо, ще в планах мають до цього аналізу долучитись ще деякі громадські організації, про них ми теж зараз згадаємо. І цей аналіз представити громадськості, щоб показати, в якому напрямку ми рухаємося і що, можливо, потрібно нам вдосконалити для того, щоб працювати ефективніше і щоб за максимально короткий період часу ми досягнули результатів. Це такі загальні слова. А давайте конкретику. Що планується робити? Так. Бо це, я розумію, що хочеться якнайшвидше досягнути успіху, завершити програму. Що для цього ви робите? Так, по-перше, у нас відбудеться захід в четвер. Це такий захід-презентація програми.
про це ми можемо зараз сказати, так? Тобто спочатку о 3-й годині в Арена-центр на 2-му поверсі відбудеться брейн-ринг тематичний на екологічну тематику. Його організовують наші партнери «Поступовий гурт франківців». Потім о 18-й годині почнеться якраз таки презентація «План дій», що ми плануємо робити в Івано-Франківську. І після того, приблизно о 7-й годині, буде кінопоказ тематичного фільму «Врятуй планету». Що, які ще заходи ми плануємо зробити? Це організація зустрічі з громадськими, організаціями окремо, також проведення енергетичної вечірки в університеті імені Василя Стефаника для студентства, молоді. Роман вже сказав, що ми от зараз у нас є методика, яка розроблена громадською організацією «Екоклуб» з Рівного, яка дозволяє громаді проаналізувати документ, по якому влада втілює ці енергетичні рішення в місті. Тобто в нас є ця методика, і ми разом з громадською організацією «Наш дім Манява» почали аналізувати цей... Манява? Манява, так. Вони теж зацікавлені. Чому такі здивовані? Та я просто з Боручанського району родом, і не розумію навіть, що там є така організація, не знав про це. Молодіжна. Так, ще один захід можу назвати. 15 травня відбудеться День дій. День дій відбудеться не тільки в Івано-Франківську, а в більшості міст України. Яка мета цього дня? Показати громадськості та владі, що необхідно використовувати відновлювані джерела енергії і чому це важливо. Тобто показати, що ми є, ми знаємо про це і хочемо від влади діалог, що вони теж розуміють, чому використання викопного палива – це вже такий атавізм, і світ відходить від цього, а все більше впроваджуються саме нові передові технології відновлювані джерела енергії. Які методи застосування відновлюваної енергії пересічним мешканцям, не владі? Це, для прикладу, встановлення сонячних панелей і продаж надлишку електроенергії. Це таке дороге задоволення. Я вам скажу так, ми знаємо точний термін окупності, це не реклама. Я вам не кажу, куди звертатись, але якщо ви самі поцікавитесь, то ви переконаєтесь, що термін окупності ваших інвестицій дуже короткий, як для бізнесу. Тобто, якщо ви скажете... Якщо я бізнесмен. Так, якщо я пересічний мешканець. Якщо ви пересічний мешканець, це просто можливість ефективно вкласти ваші кошти. Тобто, не тримати їх під подушкою, а поставити собі сонячні панелі, і через 7 років, скажімо так, ви вийдете в нуль. Ви будете користуватись власною електроенергією в період, скажімо так, з травня по вересень. Це 100%. Далі, якщо у вас буде якась виникати недостача, тобто ваші панелі не будуть виробляти необхідної кількості, ви зможете брати решту енергії з мережі. І по такому самому принципу влітку, коли буде пікове сонячне випромінювання, скажімо так, ви зможете цю енергію, яка у вас буде в надлишку, подавати в мережу і продавати її місту. І місто у вас купуватиме цю енергію по дуже хорошій ціні. Це для мене таке завдання, якесь не дуже не, просто, яке, так, ну скажіть, будь ласка, для багатоповерхівок, яка можливість встановити ці батареї, сонячні батареї? Куди їх встановляти? В себе на вікно? Можете ставити собі на... По-перше, в нас зараз активно дуже об'єднуються міські жителі, громади в ОСББ. Тому ви можете просто поставити станцію потужну, не знаю, на 30 кВт, тобто горище, фактично, або дах. Я не знаю, тож є і будинки з рівним дахом, ну це різна ситуація. У вашому випадку це... Це дах шиферний, наскільки... Похилий. Так, похилий. Ну, це складніше. Це складніше, тому що монтаж буде досить складний. По догляду за панелями не потрібно нічого особливого, але ви запросто могли би змонтувати ці панелі в себе на багатоповерховому, на багатоповерхівці. Є сонячні панелі, зрозуміло. Так. Ще які можливості? Окрім встановлення відновлюваних технологій, та, які використовують відновлювані джерела енергії, ми можемо ще говорити про енергоефективність. Та, це утеплення, про яке всі ми знаємо, про заміну вікон на металопластикові, заміну лампочок на енергоефективні. Що я зробив? Що я зробив? Це чудово. Мається навіть діодні, так? Так. Діодні лампочки. Таку ще пропозицію від вас можуть почути. Але в чому новаторство ваше? Тому що це багатьом, на думку, спадало, і навіть мені спадало, що треба би, але разом з тим.
В чому новаторство? От ваші ідеї, в чому їхня родзиночка? Ми не винахідники ідей, і все, що, про що ми говоримо, це далеко не нове. Тобто ми просто звертаємо на це увагу і хочемо показати наочно, наскільки це ефективне. Тобто ми, наприклад, можемо порахувати, що якщо ви встановите в себе вдома або освітите вулицю світодіодними ліхтарями, ви зекономите в рік, не знаю, 20-30 тисяч гривень. В кіловатах це може бути 20, 30, 50, 60 тисяч, мільйон кіловат. Тобто і такі маленькі кроки, здавалось би, поміняти лампу або якесь обладнання енергоефективне, або котли, або вікна, або ті самі панелі, які ми вже точно знаємо, які окупляться за 7 років, це насправді це небагато. 7 років це небагато, і у вас є гарантії того, що вам платитиме держава не в гривнях фактично, а в це платиться в євроцентах. Тобто, я так розумію, що вся ця інформація розміщена у тому фільмі, який ви презентуватимете, називається «Врятуй планету». Це щось інакше? Ні, фільм «Врятуй планети» планету зняв посол Марпрео. Але так, він закликає людей, якраз таке, він говорить про те, що зміни клімату відбуваються, і ми маємо з цим щось робити. І якраз от такі прості заходи можуть попередити зміну клімату. І наші дії, які можуть бути, не знаю, пагубними для планети, тобто вони відчуваються не тільки в нас тут, не тільки в Франківську падає в липні така кількість опадів, що все топить просто, і велика шкода комунікаціям і іншим речам відбувається, а й десь на Північному полюсі тануть льодовики, і велика кількість тварин, велика кількість видів тварин вимирає безслідно. Як ви бачите, йдуть вам назустріч насамперед влада у вашій ініціативі? От достукатися? Поки що є позитивна динаміка. Позитивна динаміка, і багато громадських організацій підтримують нас, якщо можна я їх назву. Та, нас підтримує університети, університет імені Василя Стефаника, також університет нафти і газу, потім екоцентр Івано-Франківськ, поступовий гурт франківців, наш дім Манява. І ще хочеться додати, що взагалі оця програма відбувається в рамках всеукраїнської кампанії «Міста для життя» і за підтримки міжнародної організації 350.org. В яких ще містах вона пропонується до уваги? Пропонується в Києві, Київ, Вінниця, Львів, Хмельницький, Івано-Франківськ, Полтава, Рівне, Запоріжжя. Це, так. Це вже всеукраїнська такий захід. Так. Який... Ну що ж, шановні наші гості, щиро зичу вам успіху у вашому завтрашньому заході. Наших глядачів запрошую. Не знаю, чи я потраплю туди, але разом з тим, можливо, це буде цікаво для вас. Дякую, що завітали до нас до студії. Дякую вам за увагу. Не примикайте, ще побачимось. Будьте здоровенькі.